Я кажу привіт всім тим, хто просто зараз вирішив приділити трошечки уваги нашому телеканалові і поспілкуватися із цікавими людьми. Сьогодні з вами будемо говорити із дуже цікавим хлопцем. Звати його Валентин. Він із села Сокирниця Хустського району і він знає, як із опалого листя винайти папір. Тож, доброго дня! Привіт. Я думаю, ні для кого не секрет, чому ми до тебе прийшли, а саме поговорити про те, як ти взагалі отримав таку ідею, звідки вона з'явилася, що з опалого листя можна винаходити папір. Ну, розкажи нам, будь ласочка, коли, в принципі, ти про це замислився? Ну, в принципі, над цим проєктом я працюю вже 1 рік і 2 місяці. Скоро буде третій. Все це почалося одразу минулого року після Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології. Це 4-й етап, відбірковий. Мені не вдалося потрапити на тренувальні збори по підготовці до міжнародної олімпіади, тому я такий кажу, так, наступний рік я маю один шанс. 11 клас і можливість реалізувати себе на Всеукраїнській, на міжнародній олімпіаді. Я активно почав пошук ще з березня, тобто початок березня, шукати якусь цікаву ідею, яка б зацікавила когось і могла принести якусь певну користь. Довго я це робив, багато людей залучав до цього, але, в принципі, ми нічого не могли знайти. І тут одного разу з дідусем, бабусею пішли по гриби. От колупаєшся в цьому листі і от розумієш, що, блін, традиційний папір роблять з деревини. А чого не можна з листя? Листя – це теж подібно деревині. І воно якось так все пішло, я кажу, давайте я спробую. І ми почали пробувати. Воно почало виходити. Шукали в інтернеті, нічого не знаходили. Я такий кажу, так, це саме те, це та жилка, яку потрібно розвивати. Народилася така ідея. Спочатку вона була під назвою дуже довгою «Інноваційна технологія отримання напівцелюлозних фабрикатів для нового методу виготовлення паперу». Вже далі ми її скоротили, вдосконалили і працюємо зараз тим, що маємо. Хто тобі допомагає у цьому всьому? Моя вчителька Саблошуля Олексіївна, і плюс ми маємо додаткового керівника, який є доцентом кафедри ентомології Ужгородського національного університету Міротенко Владислав Валентинович. Ми, в принципі, в співпраці з моєю вчителькою ним творимо те, що зараз маємо. Ну, цікаво. Ми, до речі, недаремно сьогодні одяглися в такий одяг, тому що ти нам дещо продемонструєш, так? Звичайно. Але перед тим в мене до тебе є питання. Твій винахід. Ми говорили з тобою поза кадром, що було б непогано в якійсь компанії, щоб придбали цю ідею, так, розкрутила. І дійсно, чи ти бачиш у цьому таку велику перспективу? Я в цьому бачу перспективу, я, в принципі, бачу, і в цьому бачу перспективу інші, але в мене є певний страх з тим, що мені 16 років, а я зустрічаюся віч навіть з такими питаннями і проблемами, які іноді навіть людей протягом свого життя не доганяють. Тому є такий певний страх, що ось це відбувається зі мною. Але віра в те, що це може бути реально унікально, є. Тому що ну, виготовляєш же екопродукцію з соломи, з екскрементів, тварин, Moody's Company, це німецька компанія. То якщо їм це вдається, то виходить і це можна реалізовувати. Тому, в принципі, я можу твердити тільки, що це реально і маю безліч фактів, чому це реально. Ну так. Ну, давай перейдемо, власне, до теми вже самого винаходу. Скільки часу треба, щоб зробити папір із листя? 8 годин – це тривалість цього процесу. Від збирання цього листя і отримання кінцевого результату нарізаного, чистого, гарного аркушу паперу формату А4 зі щільністю. А щільності там немає, там ми це все регулюємо. Але середньо ми використовуємо 70 грам на метр квадратний. А чи є різниця, яке листя? Ні, немає. Абсолютно ну, немає. Дивіться, зараз я вам покажу його. Угу. Наприклад, це листя, яке я збирав біля дороги. По дорозі до Хуста. Ходиш собі, листя збираєш. Так, звичайно, листя. До речі, історію розповідає про гриби. Так. А ти гриби знайшов? Чи ти листя гриби? Приніс? Ой, ви знаєте, я гриби ніколи, скільки разів не ходив, ніколи не міг нормально знайти. Ну, ну так, цікаво. Скільки вийде паперу з цього листя? Так, в принципі, я не знаю, скільки тут є, але якщо ми його проваримо, то аркушів 40, а то й 50 можна. Та навіть більше. Ого! Тобто, тут, ну, якщо ви бачите з цього, стільки целюлози приблизно ми отримаємо. Угу. Ось, якщо брати, тут кілограмів 3 буде чистої целюлози. З одного кілограму я можу виготовити 15 аркушів паперу з щільністю 60 грам на метр квадратний.
Тому якщо будуємо собі пропорцію, то відповідно можна виготовити таку кількість, яку я називав. Ну, цікаво. Так. Ну і тут всякі колбочки, кастрюльки. Найцікавіше, найцікавіше. Так, це найцікавіше. Мені дійсно цікаво, тому що ми на уроках хімії ніколи такого не робили. Ну, маю змогу тут. Ага, ви теж. Так. Це вже за межами. Ну, розповідай. Так. Ну, коли я це починав робити, у мене ніякого ні схеми не було. Тобто, взагалі нічого не було. Як я це буду робити? Чи воно вийде? Тому експерименти, матеріали з інтернету, сюди-туди. Вибудував свою схему, ми ж Homo sapiens, можемо і самі щось домірковувати. Це ще не менш важливо. Тому я почав з такого відомого методу, це просто ми його зібрали. Для того, щоб з нього виділити ту целюлозу, використали луг, натрій, OH. Тобто тут не тільки колба, але нічого. Ага. У концентрації 50%. Тобто ми 50 грам цього чистого пластинчастого натрію OH розводимо у воді кількістю 100 грамів. Після того, коли ми зібрали це опале листя, яке зараз тримаю в руках, при температурі 160 градусів Цельсія і тривалості 150 хвилин проварюємо урощення цього натрію. Ось проварюємо його, воно бульконить, виділяється невелика кількість різних сполук. І з цього листя, яке в нас крошиться через те, що в нього інтегровано багато сполук, всі вони переходять у розчин, залишаючи нам еластичні, міцні, довгі целюлозні волокна. І є найбільш цінним матеріалом у даному всьому виробництві. Після цього ми просто це все проціджуємо і подаємо на стадію вибілювання. Ось тут, наприклад, в мене є зразок целюлози з дуба. Так. Клас. Яку ми висушили після дельгініфікування. Дельгініфікування – це цей процес проварювання в розчині лого. Але знову ж таки, вона жорстка, тому що в ній є інтегрований лігнін. І виготовляти з паперу з цього в нас просто не вийде. Хоча я пробував з цього. Тому переходимо до наступного етапу. Це етап вибілювання, коли ми виділяємо чисту вже целюлозу, позбавляючи її інтегрованого лігніну. Що ми робимо на даному етапі? Я використав 10% гідроген, пероксид, звичайний перекис водню, і в якості каталізатора, знову ж таки, цей натрій OH, але знову ж таки в концентрації 10%. У співвідношенні один до одного, протягом 2 хвилин ми нагріваємо, реакція відбувається миттєво, целюлоза вибілюється, тобто вона із цього перетворюється ось це. Із характерним забарвленням розчину. Характерним забарвленням розчину, тому що весь інтегральний лігнін перейшов у нього. А наверх, тому що целюлоза легша, і під дією сили вона у такому застигнутому стані. Ми її просто проціджуємо, висушуємо, подрівнюємо і використовуємо. А скільки висушується потім вона? Ні, ну я її у сушильній шафі. Ага. Тобто нічого такого особливого немає. Ну і як потім виходить папір? Папір виходить дуже просто. Ну, в мене є ємність, яку я вам зараз, на жаль, не можу показати, тому що її залишив в Києві. Ємність, в яку я поміщаю цю целюлозу. Просто виливаєш, так? Просто її виливаю, додаю води, щоб вона була в застигнутому стані. А перед цим було виготовлено 2 рамки. Одна папероформіюча, яка має формат А4. Ага. І одна рамка з ситом. Вони накладаються одна на одну, проціджуються через цей розчин з цією целюлозою, волокна осідають між собою, переплітаються, і ми отримуємо паперове полотно. Ну це круто, а яка товщина? В залежності від концентрації цієї целюлозної пульпи. Ага, тобто ти можеш і картон, в принципі, зробити. Так, в принципі, можна. Так, можна. Ну, і це... що варто зауважити, на цьому папері можна друкувати принтером, можна малювати, писати. А виготовляти, тому що він доволі міцний, витримує навантаження до 4 кілограмів, виготовляти екопакетики, екосумки і різний обгортковий папір. Ну, універсальна річ. Вона дуже універсальна і можна, в принципі, з нею робити багато чого. Особливо зараз, коли є дуже багато ідей. І, в принципі, головну увагу я акцентую на виготовленні посуду. Угу. Тому що оце така більш цікава ідея. І листя, і посуд, і він не одноразовий, але він і утилізуючий. Плюс я зараз додавав у листя також насіння рослин. Тому при потраплянні у вологе середовище насіння проросте, руйнує структуру аркуша, і розкладання його відбувається швидше. Угу.
Тобто воно і гарно виглядає, і безпечно. Ну, дивися, ми з тобою поговорили про цей процес. Так. Ну, мені було б цікаво дізнатись трошки про тебе. Тобі 16 років. Тобто це саме такий період, коли ти маєш гуляти з дівчатами, з друзями, коли навчання – це не основне, а ти маєш час ось на такі винаходи. Як ти знаходиш цей час? Чи вистачає тобі життя повсякденного? Звичайно, вистачає. Але не саме зараз, а взагалі вистачає. Цей весь процес мене супроводжували мої друзі. Тобто в мене є компанія з... Хочу безкоштовний папір, я тобі кажу. Подарую. Тобто, мої найкращі друзі, тобто я можу їх навіть звичити, тому що це було б круто, якщо б їх теж звичили. Звичайно. Це Чепка Ярослав, це Шимон Олександр, Матей Михайло і Чепка Юрій. Тобто це чотири хлопці, які мене мотивували, допомагали мені. Вони ходили в дощ збирати зі мною це листя. Вони мені допомагали це все сюди таскати. Коли в мене щось не виходило, я приходив, психував, вони мене заспокоїли постійно. І навіть зараз, коли я вертаюся з перемогами, вони мене постійно зустрічають, радіють за мене. Знову ж таки, я теж за них радію. Ну, тобто, ми один за одним так. Ну, тобто, часу на повсякденне життя вистачає. І для дівчат, і для друзів, і для батьків, і для вчительки, і для наших занять з хімії. Підготовки ЗНО трішки так не дуже сильно, але вистачає. Тобто, в принципі, якщо хотіти, то можна на все час виділити. На все. Ну, звичайно. Тобто є час і малювати, тому що малюю. Є час малювати. Тобі ще є хобі. Та в мене багато хобі. І на вирощування рослин, і догляд за ними, і ще піти. Я люблю займатися хайкінгом. Тобто це пішки ходити по лісистих територіях. Це і катання на велосипеді на довгі дистанції. Ти спиш? У мене таке питання. Я сплю, але дуже мало. Це вже режим. Розумієте, це режим, мій організм до цього звикає, в принципі, нормально себе почуваю. Мені 4 години достатньо дуже. Я, до речі, десь читала, що генії сплять 3-4 години. Ну, чи не геній ти? Ми побачимо з часом. Ну, трошки... Я знаю, з математикою проблеми великі. З математикою проблеми я помітила поза кадром, коли ти рахував. Так. Ну, давай про батьки поговоримо. Чи підтримують вони тебе в цьому? Батьки всіма руками, ногами за. Але це тепер, коли вони бачать результат. А коли я починав це робити, ну, звичайно, ніхто нічого не заперечував. Роби собі, тобто в тебе є час, в тебе можливість є, роби. Але як такого захвату не було, тому що всі чекали результат. А коли я отримав результат, так і батько, і мама, вони дуже раді, радіють, в принципі, що я не обираю шлях стереотипної сірої маси. Тобто школа, університет, робота і все. Тобто, попри цього, є дуже багато додаткових таких, які роблять більш кольоровим це все. Ну, батьки, в принципі, радіють і мотивують мене всім. Тобто вони, якщо мені потрібні фінанси, знаходять на це фінанси матеріально, психологічно, морально. Тобто дають то тепло сімейне для того, щоб було легше себе почувати. Угу. Ну, дивись, є така стереотипна думка, що для того, щоб чогось досягнути, треба мати гроші, але поза кадром ти так пожартував дуже вдало, що прилади – це для багатих, як ти сказав, так? Ну, а дійсно, це було грубо сказано, необдумано. В принципі, як казати, виходити з положення, можливо всяким виходом. Листя тобі не треба купляти, по-перше. По-друге, якщо вже говорити настільки грубо, я так скажу, цей натрій, він не такий вже дорогий, це не аргентум нітрат, який коштує за 100 мл 25 доларів. Ну, тобто, можна собі це дозволити. І плюс це ідеї, креативність. Креативність дуже багато чого вирішує. І аматорство. Тобто аматорство, мільйон на це не потрібно. Чесно, коли я починав, я навіть 500 гривень на це не витратив. І кілограм натрію купив за 160 одну гривню 73 копійки, я навіть пам'ятаю ціну. Все інше, звичайно, було в школі, тобто ці всі прилади, це все. Каструлі це з дому я брав, але знову ж таки на них не витрачався, як додатково. Тобто, якщо я скажу, що головне – це підтримка? Це підтримка, так. То ти зі мною погодишся? Я з вами погоджуюся беззаперечно. Ну, цього року здійсниться твоя мрія. Так, як довго ти до цього йшов? Взагалі, ще з моменту, напевно, коли мені було років так 6, коли я дивився фільми. Ти вже про це мріяв? Я завжди мріяв займатися наукою. Для мене наука спочатку була такі колбочки, так все гарно, сидиш собі, там щось зливаєш. А що ти зливаєш, непонятно.
І вже далі, коли Мечніков почала відкривати, типу, оце сюди, це туди, і це з тим взаємодія, це з тим, а тут лужні метали, а тут лужно-земельні, і воно все так пішло, закрутилося цікаво, цікаво, глибше, глибше. Задачі, далі біологія, багато нових вчителів, людей. І ближче, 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 крок за кроком, там уявлення, закон творіння в голові, як це все буде відбуватися, музика, натхнення, падіння і знову ж таки піднімання. І ми маємо те, що маємо, поїздку до Америки, поїздку на міжнародну олімпіаду. І скажу так відверто, я за це не заплатив ані копійки, я не просив про це. Тобто я робив-робив, держава надала на це умови. Тобто багато навіть читає коментарі, що держава нічого не робить. Вона робить багато чого, але вона робить не те за принципом, як у Європі. Вона не дає все готове на блюдці. З цим треба побігати. Тому ми бігали, ми просили гроші, звичайно, писали листи. Безперечно, воно не давалося просто так, на основі чогось, на основі сертифікатів, наказів, рекомендацій. Але воно було. Ми говоримо про те, не як воно було, а що воно є зараз. Угу. Ну і яка наступна мрія? Ой, ви мене вже таке запитали. Я не знаю. Ну, в Америку вже полетиш. Так, так. Повернешся, сподіваємось. Я дуже хочу навчатися і працювати в лабораторії. А там чи тут? Там. Хочеш залишитися в Америці, то зараз тебе всі українці тут. Ні, я хочу там залишитися, щоб далі можна було з новим досвідом прийти сюди і передати його іншим. Ну, це круто. Ось за таким принципом, в принципі, хотів би якось... Ну, просто я така людина, для мене принципу немає, чи то на Україні, чи то в Чехії, чи то в Росії. Тобто, де треба, там осядемо, там будемо працювати. Наприклад, я за 9 днів в Кенії настільки до неї вже звик, що коли ми їхали, я повернувся в Україну, ніби я повернувся не додому, а в нову наступну країну. Ну, це класно. І подорожуєш, і винаходиш, та ще й в майбутньому заробляти будеш добре. Ой, сподіваюся, що так. Так, дуже дякую тобі за розмову. Я тобі бажаю успіхів, бажаю тобі досягати своїх цілей. Ну і, звичайно, я чекаю паперу потім згодом. Звичайно, новою поштою відправлю. Так, все, дякую дуже. Дякую теж. Ось такими талантами наповнена наша земля. Тож будемо з вами сподіватися, що Валентин досягне успіху і чекатимемо його повернення. А я з вами прощаюсь, проте ненадовго. Бувайте!